Польща відмовляється підписувати міграційний пакт ООН. Про це міністр внутрішніх справ країни Маріуш Блащак заявив у ефірі польського радіо. На думку міністра, це не подолає міграційну кризу, навпаки, призведе лише до погіршення ситуації. Нагадаю, нещодавно від участі в міграційному пакті ООН відмовилася Чехія. Раніше таке ж рішення ухвалили Болгарія, США, Угорщина та Австрія.